анонсований перший матч Мірчі Луческо на чолі Динамо. Товариський матч з Верусом. Як Ігор сказав, що справді було дуже складно потрапити на цей поєдинок, але нашій знімальній групі вдалося це зробити. І Сергій Печев уважно стежив і за футболістами, а особливо за головним тренером Динамо, як він себе поводить, які зміни взагалі у грі, і все це він вам розповість. Шоу під назвою «Мірча Луческо в Динамо» виходить на новий рівень. Усе починалося романтично. Квіти, красиві подарунки і душевні серенади під стадіоном. Знайомство завершено. Луческо почав активно працювати. Матчі з Вересом – звичайна товариська гра, але кожен крок Луческо викликає підвищений інтерес. Ну коли востаннє на контрольному матчі «Динамо» був Григорій Суркіс? Президент клубу поруч, екс-тренер Олексій Михайличенко теж на позиції у кількох кроках від свого наступника Мірчі Луческо. Помічники лишилися засмагати на тренерській лавці. Луческо і його асистент Еміль Карас ховалися в тіні. Стартовим складом «Динамо» здивувало. Бойко у воротах, правий захисник Тимчик, ліворуч Караваєв. Крайні захисники тепер грають високо і активно йдуть в атаку. Тимчик подібне робив у «Зорі». З Вересом кілька разів загравався. Гей, Тимчик! Назад! Дрібник зв'язок. Ускоряйте для діагональ. Пара центрбеків теж незвична. Молодь, сирота, який за Михайличенка зіграв лише 3 матчі в основі, і поки що дублер забарний. Луческо прізвища запам'ятав, а от імена плутав. Саша. У центрі поля Сидорчук і Шепелєв. Луческо просив їх контролювати м'яч та опускатися ближче до центральних захисників, допомагати виходити з оборони. Чи не найбільше компліментів від тренера отримав саме Сидорчук. Гра опорника Луческо подобалася. Сергій! Браво, Сергій! Але головна фішка Луческо – величезна кількість атакувальних півзахисників на полі. У команді їх занадто багато. Світла, голова тренера, проблему вирішила. І у старті з Вересом на полі з'явилося одразу 3 атакувальних центральних півзахисників. Посередині – Буяльський, ліворуч – Дуелунд, праворуч – Ліднів. Двоє останніх розташовувалися у напівфлангах, а вільний простір на бровці залишали Тимчику і Караваєву. З Буяльським Луческо постійно вів діалог. Просив тримати позицію і підказувати партнерам по команді. Буя, назад, знаю позицію. Віталій, говори! У нападі вийшов Супряга. Не такий габаритний, як захисники Вереса, але набагато швидший. Це він на старті матчу влетів у штрафний майданчик. Перший удар голкіпер потягнув. З добиванням Дуйлунда не впорався. Данець забив, але розслабитися Луческо не давав. Коли Дуйлунд загравався, тренер не мовчав. На фоні Вереса «Динамо» було набагато швидшим. Шепелєв побачив забігання Супряги. Воротар махнув косою, але ні м'яч, ні суперника не дістав. 2-0. У перерві Луческо кинувся говорити із молоддю. Такої кількості персональних розмов у «Динамо» ми давно не бачили. Луческо говорив, і таке відчуття, що сам був готовий увірватися на поле. До речі, з передачею у нього все в порядку. За другий тайм «Динамо» ще двічі змінювало тактичну схему. Спочатку Луческо прибрав 2 атакувальних півзахисників – Ліднєва і Дуйлунда. Вийшли класичні крайні хави – Депена і Цетаїшвілі. Останній номер 1 за кількістю підказок і компліментів від тренера. Цетаїшвілі ішов і заробляв стандарти. Депена непогано пробив з лівої. Ще одна небезпечна атака «Динамо» почалася із тонкої передачі Сидорчука. Далі спритність Цетаїшвілі і точний удар головою від Депени. 3-0. Луческо не відходив від Цетаїшвілі, а той уважно слухав. Бразильців у «Динамо» поки що немає, але було помітно, що манера гри Гіо – Луческо до душі. Тренер хвалив і просив більше зміщуватися з флангу у центр поля. Наприкінці матчу Луческо зіграв у 2 нападники. У пару до Соля вийшов бунтар Родрігес. Жерсон активно рухався без м'яча і постійно просив передачу. Отримував рідко. Луческо вимагав більше загострювати ситуацію. Гей, Родрігес! Родрігес, мас рапідо!
3-0 – перша перемога Луческу в «Динамо». Після матчу тренер довго спілкувався з братами-сурукісами. За нашою інформацією, тренеру казали, трансфери будуть, а жартома додавали – готові купити будь-кого, крім Жуніора Мораєса. Вадік. Вадік – це Вадим Шаблій, футбольний агент. Поруч – Сергій Серебрініков, його колега, а ще екс-гравець «Динамо». Агентів на матчі з Вересом було багато і, мабуть, не просто так. У цей міжсезоння «Динамо» дивує і, схоже, це ще далеко не кінець. Ну що ж, насправді, знаєте, ми всі чекали оцього першого поєдинку Луческу для того, щоб побачити. Дуже хороший репортаж від Сергія Пєчева, зараз ми приблизно розуміємо. Але найбільше, за чим я скучив, оце за голосом Луческу. Пам'ятаєте, от я вже, ну, ми всі прожили певний період часу, чуючи практично в кожному турі його голос, підказки, ще там щось. Тобто, в принципі, він жив. І ми бачимо, що він не втратив цього інтересу до футболу, тобто він живе цією командою, він живе тою роботою. І найголовніше те, яке ставлення у нього безпосередньо до футболістів київського «Динамо». Ну, але поки що дивно його бачити на посаді головного тренера «Динамо». Ну, дійсно, в цій футболці, в цій формі, да, як-то поки непривично, але то, що він приносить щось, ну, да, от розказує. От ви бачили, да, цей матеріал. Ніхто його не бачив, тому що, в принципі, нікого не допускали, щоб ви просто розуміли. От яке перше вас враження? Ну, то, що він живе. Живе футболом і хоче свою філософію якусь, да, привити іменно зараз в «Динамо», особливо в роботі от з молодежю, об'ясняє, підходить. Це дуже важливо. Ну, видно, що авторитет сумасшедшого тренера перед футболістом. Помітно? Да. Ну, як футболісти слухають, да, то есть, впитують інформацію. То есть... Вот это видно. То есть, ну и видно, конечно, что вот первый тайм, это схема похожая, как в «Шахтере» играли. Высоко крайние защитники играют. То есть, и насытил центр поля в середине, атаку. То есть пробует схему, как вот «Шахтер» играл при нем. Ну, разные пробуют схемы, я так понимаю. Второй тайм чуть другой, ну, был. Да, ну, да, ищет, пробую, ищет, да, какие-то сочетания, где... Где буде інтересніше, цікаво, тому що зараз буде гра проти Десни, це вже серйозніший суперник, це вже команда, яка буде грати в Єврокубках. Але сама поведінка Луческу, от ви, я, до речі, так само це помітив, я хотів, щоб ви підтвердили, те, що авторитет просто, ну, ну, просто, ну, неймовірний, да, правда? Видно, видно, да. Ну, тобто видно, що людина, авторитет тут, ну, але, знаєте, якби футболісти, вони ж чітко відчувають, правда ж? От футболісти не обманеш. Футболіст, ну, чітко розуміє, кого можна слухати, кого не можна слухати, хто серйозно підказує, когось треба послухати, когось не треба послухати. Трансфери будуть, от треба йому зараз, от як ви вважаєте, от якщо проаналізувати цю всю історію, що йому треба зараз? Чи все-таки розібратися з тим, хто є, а потім далі вже робити? Ну, я думаю, що в кожну лінію потрібно усиляти, тобто кожен ігрок, тобто нападаючий центральний, креативний полузащитник потрібен і опитний центральний защитник, тобто мінімум 3 трансфери. Ну, это бы здорово, конечно, было, но мне кажется, что в первую очередь, наверное, все-таки по составу определиться из тех, кто есть, ну, кого купить, кого, может быть, продать, поэтому какое-то время еще уйдет на то, чтобы, я думаю, какие-то трансферы появились.